Нормально, ну там диванчику нема, щоб присісти. Телевізор тут. Ну ось дивіться, ось крісло, ось крісло. Ось отут вона лежала, оця болваночка, отут буквально. Ми почули, як летять снаряди, оце як гради летять. Я була на той момент на кухні, балакала, розмовляла з матір'ю. І подумала, що тут саме таке затишне місто. Ну, а вийшло навпаки. Да, там откапывали что-то, я показывал кусок снаряда. Ну, а так. Ну, в общем. Все понятно. Одно желание. А там бы туда б кинуть такое. На них. Это честно. Ну, а уже ж злость есть. Это честно. Для збереження життя та здоров'я саме цих верст населення, тому що ми розуміємо, що маломобільні діти – це найвразливіші, да, версти. Ми прийняли це рішення і зараз відпрацьовуємо і взаємодії з Харківською обласною військовою адміністрацією, з обласним координаційним центром, ми відпрацьовуємо механізм евакуації людей.